Снігова каша і прихована крига. Тротуари і вулиці стали вкрай небезпечними. Як обережно ходити, правильно падати та допомагати травмованим, дізнаємося в експерта. Україна в п'ятірці європейських країн з найбільшим показником заражень коронавірусом, а західні області можуть стати новими джерелами спалахів ковіду. Знущання над маленькими пацієнтами. Стоматологиня з Рівного била дітей, які опинилися у неї в кріслі. Чи покарали лікарку ката? В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Тарас Кобзар, Олена Вознесенська та перекладач жестової мови Ірина Третяк. Останній робочий день тижня. П'ятниця, 12 лютого. На календарі ми знову з вами у головній студії новин на Подолі. Це програма «Київ Ньюзрум». І ми розпочинаємо цей інформаційний вечір. День видався напрочуд насиченим. Протягом найближчих 60 хвилин ми очікуємо також на розлоги і прогноз погоди від нашої професійної синоптикині Наталі Птухи. І про події у царині спорту нас повідомить наш колега, ведучий спортивної редакції Роман Сагай. Ну а розпочинаємо ми наш ефір новиною про вибух. Вибух гранати біля дитячого садочку прогриміло на Чоколівському бульварі. За попередньою інформацією, чоловік, біля якого і вибухнула граната, помер на місці від отриманих поранень. Наразі там працюють правоохоронці, вони ж з'ясовують усі подробиці події. Туди виїхав і кореспондент «Київ Ньюзруму», і до деталі будемо чекати з його включення. Так, і, власне, Богдан Бур'яненко зараз з нами на прямому зв'язку. Якщо він є, просимо його доєднати. Він буде розповідати нам про всі події, про всі нюанси, які сталися. Богдане, я тебе вітаю. Розповідай, що ти встиг за цей час дізнатися від правоохоронців. Можливо, вони знають, ким був цей чоловік і чому він так вчинив. Вітаю, колеги. Дійсно, нам вдалося дізнатися певну інформацію. Цей чоловік, він мешкав у цьому будинку, подвір'я якого і пролунав вибух. І спочатку він певний час сидів на цьому майданчику дитячому і якби всіх намагався відігнати від цього місця. І люди не розуміли, в чому справа. Давайте послухаємо пряму мову, що кажуть мешканці цього будинку. Він вийшов туди. Там дівчинка з собакою була. І він почав кричати, щоб вона втікала. І так рванув. Тільки чула вибух страшний. Потім багато машин тут поприїхало. Скора помощ таке. Насправді вся Чоколівка почула цей вибух. Він був досить потужним. Від вибуху чоловіка з певної частини тіла просто відірвало. До сих пір вони тут перебувають на цьому майданчику дитячому, працюють криміналісти. Додам, що вдалося від місцевих мешканців, не на камеру, тим вони нам розповіли подробиці. Чоловік близько 50 років, він працював на радіоринку, який тут розташований буквально напроти цього будинку. Напередодні він розлучився з дружиною, і вона забрала від нього дітей, двоє дітей. А загалом у чоловіка залишилося троє дітей. От наразі, як я казав, вже тут працюють і вибухотехніки, і слідчі, тому чекаємо більше інформації від поліцейських найближчим часом. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Богдане. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Богдан Бур'яненко. Він розповів про подію, яка сталася біля дитячого садочка на Чоколівському бульварі. Там чоловік підірвав себе гранатою. І до інших подій. Вже 640 автівок, які стояли на узбіччях і заважали прибирати сніг, евакуювали з вулиць Києва. Це за останні 3 дні, про це розповів мер Києва. Цієї ночі Віталій Кличко їздив дивитися, як же комунальники ліквідовують наслідки стихії, яка лютує в столиці вже майже тиждень. За ці дні випало 45 сантиметрів снігу, і хоча кілька тонн вже вивезли, та опади не припиняються, і кучугури лише збільшуються. Минулої доби, зокрема, із вулиць Києва вивезли 1700 тонн снігу, приблизно стільки важить 10 літаків Боїнгу 747. Такого великого снігу вже багато років не було, але тим не менш всі наші служби працюють цілодобово. І зараз вночі, це ніч, це час комунальщиків, тому що менше автівок на трасах і є можливість прибирати вулиці.
І як розказували нам напередодні наші колеги професійні синоптикині, арктичне повітря потихеньку захоплює в свої обійми Україну. І на вихідних ми знаємо, що температура суттєво знизиться. Вночі може бути навіть до мінус 24 градусів. А і така морозна погода протримається до середини наступного тижня. От чи діятиме з понеділка рішення КМДА про закриття шкіл та дитячих садочків, ми дізнаємося трошки згодом. І саме про це поговоримо з Валентином Мондриївським, виконувачем обов'язків першого заступника голови КМДА. Ну, а далі рухаємося нашим ефіром. І так, знімати обмеження поки що не планують у службі автомобільних доріг Київщини, пояснюють, не пропускатимуть великогабаритний транспорт до покращення погодних умов. Дорога для вантажівок закрита на трасах Київ-Чернігів, Київ-Харків, Київ-Одеса, Київ-Чоп, Київ-Ковель, Київ-Знам'янка, Бориспіль-Дніпро. Нині спецтехніка намагається там розчистити дороги. Досі не за графіком їздить наземний громадський транспорт. Оперативний стан, оголошений Київпастрансом, напередодні продовжили і на сьогодні. Через негоду трамваї, тролейбуси та автобуси не можуть вкластися у звичний час, виділений на маршрут. Транспортники просять кияни враховувати це під час поїздок. Ну і ми повертаємося до розмови з Валентином Мондриївським, виконувачем обов'язків першого заступника голови КМДА. Валентин, добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі «Київ Ньюзрум». Добрий вечір. Ми пам'ятаємо, що в цю середу було узгоджено рішення закрити школи і дитячі садочки через погіршення погодних умов, похолодання і снігопади. А от скажіть, будь ласка, чи підуть діти з понеділка у школи і дитячі садочки? Що про це говорять у КМДА? Так, плануємо, що з понеділка і садочки, і школи відновлять свою роботу, не дивлячись на пониження, прогнози пониження температури. Ми готуємо зараз і школи, і садки. За вихідні мають підготувати доступ до них, почистити сніг. Зараз працюємо над тестуванням систем опалення в зв'язку з ймовірним пониженням температури. І всі школи, садки з понеділка працюватимуть у звичайному режимі. І в разі необхідності педагогічні колективи чи педагогічні ради будуть приймати рішення персонально по кожному закладу в разі необхідності переходу на дистанційне навчання. Тому всі готуємося з понеділка відновити повноцінне навчання у всіх закладах освіти міста. А дивіться, якщо говорити, наприклад, про першу зміну занять, чи можливо посунуться трошки в годинах на заняття, які з самого ранку? Адже ми знаємо, що з самого ранку, як правило, мороз найдужчий. Можливо, якщо заняття починаються там, наприклад, о 8, можливо, є сенс трошки їх змістити, щоб коли в день буде температура трошки вищою? Ми поспілкувалися із педагогами, з батьками, з активною спільнотою, і вирішили не змінювати режим роботи для того, щоб не збивати навчальний процес і звичний режим для дітей. Чи можливо ви обговорювали, наприклад, при якій найнижчій температурі повітря точно треба закривати навчальні заклади? Що це має бути? Мінус 20, мінус 25? Мінус 20 є така норма, коли при мінус 20 керівники закладів освіти, педагогічні ради мають право самостійно приймати рішення про відміну навчального процесу в цей день. Але я сподіваюся, що ми готові заклади і системи опалення в робочому режимі. Всі школи і садочки мають відповідний температурний режим, дітям буде комфортно і зручно, не дивлячись на низькі температури. Сніг дещо збив нам сильні снігопади протягом останніх трьох днів, дещо змусили нас змінити режим, але я думаю, що ми справимося, з понеділка відкриємо всі школи і садки. Дякуємо. Ми так само сподіваємось, що діти не будуть мерзнути ні в школах, ні в дитячих садочках. Валентин Мондриївський розказав нам про те, що з понеділка київські діти підуть у школи і дитячі садочки. Валентин Мондриївський, виконувач обов'язків першого заступника голови КМДА. Ну, а сьогодні на столичній вулиці виїхало дійсно у рази менше машин. І це помітно. Так, як у перші дні негоди. Очевидно, що містяни таки дослухалися до закликів столичної влади, ну, або ж, може, зазнали неприємних пригод на засніжених дорогах і зробили свої власні висновки. Але той заклик ще актуальний. Щодень киян прохають
залишати свої машини вдома і користуватися громадським транспортом. Якщо іншого виходу немає, діставайтеся тільки до метро, але не паркуйте автівки там, де вони заважатимуть снігоочисній техніці. Дайте комунальникам можливість прибрати кучугури і за будь-якої можливості допомагайте у цьому самі. Упродовж всього тижня ми теж закликали киян не цуратися віників та лопати, по можливості розчищати сніг біля помешкань. І назбирали чимало кадрів, як і прості люди, і чиновники подбали про чисті доріжки і тротуари не тільки біля дому, а й біля зупинок, аптек та магазинів. Попереду вихідні. Якщо у вас буде час, долучіться до спільної справи і звільнення столиці від снігового полону. І не забудьте перепаркувати автомобіль або, по можливості, залишити його на спеціальних парковках. Бо після роботи снігоочисної техніки ваша автівка, залишена у крайній смузі, може опинитися у сніговій пастці, бо завтра стихія має заспокоїтись, тож давайте не нарікати, а разом долати лютневі випробування. Чим більше снігу, тим важче стає долати кучугури пішки. Товщина снігової каші стає все більшою, а під нею часто ховається слизька крижана скоринка. І втримати баланс на такому покритті вдається не усім і не завжди. Скільки б вам не було років, вчитися ходити так, щоб не впасти, ніколи не пізно. Просто зараз очільник всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку» Павло Диба розкаже і покаже вичерпний інструктаж, як же рухатися за сніжними вулицями, правильно падати і надавати першу допомогу тим, хто на своїх двох таки не втримався. Перебуваючи в таку погоду на вулиці, особливу увагу ми повинні звернути на тротуари і на автошлях. І особливо, якщо вони вкриті кригою чи снігом. Як потрібно правильно йти? Ми повинні ставати повною ступнею, коліна повинні трошечки бути призігнутими, і йти повинні ми акуратно. В цей час ми не дивимося в телефон, ми дивимося просто собі під ноги. Якщо ви послизнулися, потрібно падати на бік і при цьому навіть трішечки перекотитися. Наприклад, я послизнувся, упав і перекотився в будь-який бік, туди чи туди. Різниці ніякої немає. Це робиться для того, щоб маса вашого тіла не тиснула безпосередньо на якусь одну точку. Як правильно вставати при цьому? Одну ногу під себе і підводимося. Раз, і ми привстали. Будемо падати з вами на спину. Ми повинні пам'ятати, що голову потрібно негайно притиснути до тулуба і відповідним чином викинути руки в бік. Ось так. Раз. Якщо ви йшли і побачили, що лежить людина і не може самотужки піднятися, будь ласка, підійдіть до людини, запитайте. Вам потрібна допомога? Піднімаємо її. Ось так далі просимо, щоб людина правильно все зробила. Пошевеліть, будь ласка, пальцями. І якщо людина не шевелить пальцями, це вказуватиме на те, що тут можливий перелом. Ми повинні зафіксувати руку в тому положенні, в якому рука перебувала. Нічого не вирівнюємо, нічого не виправляємо. Ось таким чином у нас рука буде прижата до тулуба, і людина не буде відчувати ніякої болі тоді, коли вона буде пересуватися. Якщо вам прийдеться падати наперед, пам'ятаємо, що ми руки запускаємо вперед для того, щоб не вдаритися обличчям. Ми послизнулися і відчули, що у вас відкрилася носова кровотеча. У жодному разі не потрібно затикати нос, закидати голову назад. Ви просто повинні опустити голову наперед, задля того, щоб вся кров просто вибігала через ніс. Такі елементарні речі допоможуть вам просто-напросто не потрапити до травмпункту. А краще все в таку погоду сидіти вдома. Від снігопаду страждає не тільки столиця. Майже метр заввишки насипало снігу у Львові. Хуртовини посилились по всій країні. Найбільш інтенсивні у Волинській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Київській, Чернігівській, Сумській областях. Там випало до 20 сантиметрів снігу, а от на Дніпропетровщині, Донеччині, Луганщині, Полтавщині та Харківщині дощить. Ну така строката погода зараз в Україні, як вона зміниться в найближчу добу, нам розкаже наша професійна синоптикиня, яку насправді ми дуже раді завжди бачити, адже вона розказує
Окрім погоди, ще дійсно багато цікавого і корисного. Наталя Птуха, добрий вечір. Вітаємо тебе. Добрий вечір. Вітаю Тараса, вітаю Олено. Розкажу зараз все про синоптичну ситуацію і обов'язково покажу, чому ж в Україні дійсно така строката погода. Але саме така строкатість, саме у температурі, такі різкі контрасти температури спричинюють те, що в нас був такий потужний циклон. Просто навіть це ціла серія циклонів була. Але вчора в нас вже був останній циклон заключний. Сьогодні він ще трошечки впливає на територію України, але вже починає покидати наші кордони. Ось безпосередньо на цій мапі ви можете бачити. Одразу поясню, кольором показано, це в нас колір, синій-блакитний колір – це мороз, а ось зелений та жовтий – це температура із позначкою плюс. Як ви можете бачити, то сьогодні вже більше території України перебуває у морозі, трошечки ще плюсових значень залишається на південному сході. Але із-за того, що тепле повітря трошки легше, то також можуть бути опади у вигляді рідкої фази дощу, по півдню ще вони продовжуються. В нас вже йде чистий сніг, він вже такий дрібнесенький, тому що вже в нас мороз дуже посилюється, завдяки тому, що в нас із північного заходу до нас просувається арктичне повітря, і воно буде формувати погоду вже на наступні на ці вихідні і наступний тиждень. Також зверніть увагу, чому в нас зараз доволі вітряно. У столиці, можна сказати, цей вітер, пориви вітру подекуди сягають 15-20 метрів за секунду. Поєднуються вони разом з цим дрібним снігом, і це утворюється в нас хуртовина. Дуже неприємна така ситуація. Це за того, що ось цей циклончик, він ще стоїть все ж таки на північному сході від України. Він не може сильно просуватися, але із заходу вже до нас просувається антициклон. Він буде формувати погоду на наступні кілька днів. Протистояння між ними посилює в нас ось таку вітряну ситуацію. Безпосередньо зараз розберемося в метеорологічних показниках по Києву і дізнаємося, яка ж погода все ж таки буде в нас сьогодні до кінця дня і завтра у столиці, на що нам очікувати. Сьогодні в нас зараз прямо у столиці близько 13 градусів морозу, вже відчувається цей вплив арктичного повітря, вітер північно-західного напрямку, поривчастий. І, звичайно, як ми вже з вами розібралися, саме поривчастий вітер у поєднанні з цим снігом додає дискомфорту. Тобто хуртовина сьогодні і завтра також буде продовжуватися, тому що це протистояння двох таких гігантів, циклону, який вже відходить у східному напрямку, та антициклону, який просувається до нас з морозами із заходу, відповідно, у нас утворюється така вітряна ситуація. Завтра температура буде приблизно така сама, як і сьогодні, впродовж доби 10-12-11 градусів морозу. І з приводу опадів, то продовжиться ось такий сніг разом із вітром. Тобто по синоптичній ситуації сьогоднішній день і завтра субота будуть дуже схожі. У найближчі кілька годин переважає, звичайно, хмарна погода. Вітер зберігає поривчастий характер 9-14 метрів за секунду, північно-західний, холодний. Атмосферна тиск істотно не змінюється, і відносна вологість трошечки сьогодні менша, ніж вчора. Бачимо все ж таки вплив цих від'ємних значень температури, морозу позначається і на відносній вологості повітря. Вона стає меншою, а за меншою відносною вологості повітря легше переносяться такі від'ємні, такі морози і така холодна в нас погода. Ну і також варто зазначити, що вже із неділі в нас опади припиняться, неділя вже буде доволі спокійною, і наступний тиждень також переважатиме вже погода без опадів, і навіть очікуємо на прояснення, час від часу нарешті з'являтиметься і сонечко, але буде доволі такий відчутний мороз, справжній лютневий. На цьому в мене поки що все, колеги, передаю вам слово. Дякуємо, Наталя Птуха, але перед тим, як ми тебе відпустимо, є ще одне запитання. Я десь читав, що весни у нас як такої не буде, і буде насправді така доволі прохолодна погода, і триматиметься вона цілий березень, і там майже половину квітня. Що можеш сказати про це? Тарасе, одразу і тобі скажу, і нашим глядачам. Безпосередньо синоптики займаються прогнозом на 5 днів і на 10. А щодо прогнозів на сезон, вони є доволі орієнтовними. Цим займаються науковці. І якщо чесно, вони більш такі статистичні. І довіряти їм, особливо, скажімо так, у буквальному сенсі не варто. Ну, як то кажуть, вони не те, щоб знають, вони рідко вгадують.
Ну, можна і так сказати. Дякуємо. Дякуємо, Наталі Птусі. Ну, а, власне, далі поради. Мороз по шкірі. Наразі цей вислів має пряме значення. Саме у таку морозну та ще й вітряну погоду висока ймовірність обморозити шкіру обличчя. Медики пояснюють, вітряна негода сприяє стонченню водно-жирової мантії, що вкриває нашу шкіру і захищає її від впливу зовнішніх факторів. І як наслідок розвиваються різні запалення. Тож, аби захистити шкіру від переохолодження та від обмороження, не забувайте користуватися захисним кремом щонайменше за 20 хвилин до виходу із приміщення. Так само пам'ятайте і про шкіру на руках. Не забувайте про рукавички. У них такая же процедура, как и для лица. Не менее чем за 20 минут перед выходом на улицу вы должны наносить питательный крем, в составе которого обычно входит парафин. Также можно наносить средства для чувствительной атопической кожи, эмоленты на руки. Детки, как и пожилые люди, они имеют ряд особенностей строения кожи. У них кожа очень тонкая и очень чувствительная. В аптеках есть крема, которые так и называются cold cream, или холодный крем, или крем от холода. Их нужно обязательно наносить деткам на щечки, то есть на ту зону, которая у вас выглядывает. Обычно у них страдают щечки и периоральная зона. Не менее чем за 20, лучше за 30 минут до выхода. І до теми, яка турбує всю країну, щодо світової пандемії, далі огляд статистики недужих на коронавірус. Отже, за минулу добу у столиці додалося ще майже 350 хворих на COVID-19, серед них 20 дітей. У лікарні направили трохи більше півсотні пацієнтів. Від ускладнень минулої доби померли 8 тяжкохворих, одужалих понад 1500. Найбільше нових інфікувань за добу маємо в Дарницькому, Солом'янському та в Дніпровському районах. Загалом у Києві понад 131,5 тисячі підтверджених випадків ковіду. По всій країні за добу зафіксували майже 4800 нових захворювань на коронавірус. Від ускладнень померли 116 людей, одужалих понад 7200. Найбільше заражень за добу виявили в Івано-Франківській, Львівській областях та у Києві. Загалом в Україні зафіксували понад 1 262 860 випадків коронавірусної хвороби. Говорити про зниження темпів поширення коронавірусу в Україні поки що зарано. Імунітет від ковіду отримали менше чверті українців. Такі дані наводить Київська школа економіки. Україна продовжує перебувати у п'ятірці країн Європи за кількістю позитивних випадків, виявлених під час тестувань. Згідно із дослідженнями, 40% реанімаційних ліжок у лікарнях, відведених для хворих на коронавірус, постійно зайняті. Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька області можуть стати епіцентрами нового спалаху ковіду. У цих регіонах нові госпіталізації вже тривалий час перевищують виписку пацієнтів на 20-70%. Ви, мабуть, чули вислів «будь-якій ситуації кричи» для Стаса Любенка, якому 5 років – це єдиний спосіб спілкування зі світом. Усе через крововилив у мозок. Він розуміє, що відбувається навколо, але мозок не розвивається, він не бачить і не говорить. Але сила духу та надія на одужання не дає здатись ні йому, ні його мамі, і всі небайдужі можуть допомогти. Врятуймо дитину разом! Стас Любенко так хотів скоріше побачити свою матусю, що народився раніше. Малюк важив лише 650 грамів і отримав тяжку родову травму. Така рання поява на світ коштувала Стасикові здатності ходити, говорити і бачити. Вже 5 років хлопчик невпинно бореться за життя, страждаючи від смертоносних судом. Зараз його життя залежить від дороговартісних препаратів і потребує постійного контролю лікарів. Кожен з нас може допомогти Стасу. Не дамо малюкові, який поквапився з'явитися на світ, передчасно з нього піти. Він шостий рік живе у пам'яті найрідніших людей. Воїн Володимир Самойленко побував у найгарячіших точках Донеччини та Луганщини, брав участь у звільненні кількох українських сіл та містечок. Однак у бою за Дебальцеве батальйон «Донбас» потрапив у ворожу засідку. Чому після загибелі донька шукала свого батька іще 2 роки? Дивіться у спецпроєкті «Дебальцеве». Оля втратила батька у російсько-українській війні, коли їй було 17. У мене з татом були дуже такі теплі відносини. Він мені не тільки був татом, і
другом. Ми один одного розуміли з півслова. Ну, от, я повністю татова дочка. Її тато Володимир Самоленко, ветеран Нацгвардії, у столиці працював системним адміністратором. Пройшов Майдан, а коли розпочалась війна, серед перших вирішив їхати на фронт добровольцем. В Києві лежав в лікарні в стаціонарі, в нього ще камні з почок йшли. Коли він сказав, що він піде, і там потрібно комісію проходити. Ми навіть з мамою, ну, такі, ти все одно цю комісію не пройдеш. Але тоді ця перша хвиля, ніхто на заключення медичні не брав їх до уваги. І папа прийшов, сказав, що він іде, його взяли, він буде в добровольчому батальйоні «Донбас». Трагічну звістку родина пережила боляче, особливо донька. Оля не хотіла відпускати на війну найкращого у світі татка. Та Володимир своє рішення не змінив. Як тільки я побачив ось це все, я сюди прийшов послужити своїй родині і народу. Поки Володимира тривала військова підготовка, Оля весь час була поруч. Їздила до тата туди на полігон, де в нього там було, ну, вільний час, він до мене виходив, і ми ще могли там поспілкуватися. Через певний час батальйон «Донбас» відправили на передову. Володимир Самоленко на позивний «Вован» був стрільцем-гранатометником. Брав участь у звільненні Курахового, Лисичанська та Попасної. Пройшов Іловайський котел, де отримав осколкове поранення руки. Де Бог скоріше рука заживе, я хочу обратно вернутися в Іловайськ к своїм, там мої ребята. Рана загоїлась, і Володимир Самоленко, як і обіцяв, повернувся до побратимів. 12 лютого 2015 року у бою під Дебальцевим його батальйон потрапив у ворожу засідку. І за поворотом там вже чекали з танками, з усім. І в батальйоні «Донбас» була позначка, ну, щоб своїх не губити, це жовтий скотч. І, як сказати, там також був жовтий скотч, подумали, що це свої, і потім цей скотч знявся, і просто почалися постріли, до якого, ну, як сказати, ніхто не був готовий. Про усі обставини смерті батька Олі розповіли його побратими. Вони були біля цієї грузової машини військової, і туди влучив снаряд. Так як військові машини, вони як правило, ну, солярою заправляються, і там пішли іскри, і вони почали горіти. І через це папу, ну, наглядно не можна було впізнати. Тіло Володимира Самоленка довго не могли ідентифікувати. Так само довго Оля не вірила у загибель батька. Розслідування тривало 2 роки. 2 роки я шукала тата. 3 спроби ДНК, які бралися, і виявлялося потім, це я дізналася, що цією справою навіть ніхто не займався. Саме тому тіло, яке нібито належало Володимиру Самоленку, присвоїли номер і поховали разом з іншими загиблими аж у Дніпрі. Та дочка таки докопалась до правди і домоглась, аби батька перепоховали у Києві на Берковецькому кладовищі. 6 липня 2017 року попрощатися з військовим на Майдан Незалежності прийшло багато людей. Військові стояли на колінах. Родина загиблого отримала за нього від держави орден за мужність. Однак Олі жодні нагороди ніколи не замінять найріднішу людину у світі. Оксана Цибуля, Катерина Богданова, телеканал Київ. Катування у кріслі стоматолога. Кричала, штовхала, трусила і била. В мережі з'явилося відео, як у Рівному дитячий лікар-стоматолог знущається над маленькими пацієнтами. Запис опублікувала в Ютубі Вікторія Мамутюк. Водночас видання «Рівне онлайн» пише, лікар Інна Кравчук працювала в місцевій стоматологічній клініці «Голівуд». На неї почали скаржитись батьки її маленьких пацієнтів. Розповідали, що лікарка б'є дітей. Через це Інну Кравчук звільнили.